Я не знаю, на що я записую це відео. Я не можу не говорити. Я коли вмикаю Шопена, одразу хочеться плакати. Я не знаю, кому потрібне моє говоріння. Я хочу просто сказати вам всім. Якщо ви відчуваєте, що все погано, здається, що все погано, якщо приходить депресія, опускаються руки, хочеться просто прокричати на весь світ про свій біль. Кричіть! Кричіть! Відпустіть той біль, нехай йде. Важко! Кожному з нас важко. Важко себе змінити. Ми все знаємо, як робити, що робити. Але змінити себе дуже важко. Але можливо, повірте, можливо, ми будемо падати, будемо вдарятися, ми будемо зраджувати себе заради інших, а потім будемо ненавидіти себе за те. Але це теж досвід. Досвід в тому, що не можна себе зраджувати, не можна. Ніколи не можна себе зраджувати. Ніколи. Стати голосом. Стати голосом правди, добра і любові. Нести в світ красу, любов. Мало того є. Саме тому ми і потрібні, ненормальні, ті, які думають про вище, про сенс життя. Ми потрібні, і знаєте, ви не самі. Ви не самі. Разом ми ціле море, яке складається з капель. Разом ми гори, які надихають своєю величчю. Разом ми круті стежини, які звиваються в одну широку дорогу, яка нескінченна, зрозумійте, нескінченна. Разом ми хмари, які вкривають землю. Разом ми чари, які дарують тепло іншим. І якщо кожен з нас буде мовчати і приховувати те добро, яке має в серці, як же ми знайдемося в тому світі? Як? Як ми станемо морем, якщо ми не скажемо один одному про своє існування? Як?